І так, моє ім'я Ольга Гаранжа, я співзасновник сімейного клубу «Мрія», експерт з розвитку особистості і вже більше ніж 20 років займаюся вихованням розвитку дітей від народження і до випуску їх зі школи. Сьогодні в мене дуже цікава особистість Ірина Марченко. І, Іра, я дякую, що ти вирішила, що цьому ефіру треба відбутися, що ти мене запросила і запропонувала дуже таку важливу тему. Я знаю, що ти великий фахівець в своїй справі, так, і, скажімо так, бути викладачем англійської мови в Україні, вирушити до Британії, там себе знайти, самореалізуватися. І я дуже сподіваюся, що сьогодні ти поділишся цим своїм досвідом. І не тільки. Що, давай розпочинати, мабуть, з теми, яку ми сьогодні з тобою заявили. Ми говоримо про освіту. Ну, звичайно, постає питання, да, що ми кажемо, актуальна вона сьогодні, а навіщо ж нам її змінювати? От дуже цікава думка твоя, чому саме таку тему ми з тобою обрали? Ну, я додам ще трошечки, Оля тут вже ж розписала всі регалії. Так, я, щоб було зрозуміло, так, 20 років викладаю англійську, це, як завжди мене питають люди, що ти робиш в житті, я кажу, я викладаю англійську, більше нічого робити не вмію. Ну, це реально, це моя справа, мого життя, я пішла туди за покликанням, я цим займаюся, я дуже-дуже обожнюю свою роботу, що я роблю, і за ці 20 років я і викладала і в коледжі Олімпійського резерву в Харкові. Трошечки було в мене досвіду в школі. І викладала англійську в міжнародних компаніях, так? І там ми залучали медсестер до Америки і міжнародні компанії з Gas and Oil, IT-компанії. Тобто, ну, в мене є трошечки досвіду, так, з яким я хочу поділитися і поділитися своїм баченням. І в той же самий час я просто мама, в мене є двоє дітей, і я дивлюсь, аналізую, скажімо так, деякі явища, як і фахівець, як і просто мама, і такий в мене такий є достатньо свій якийсь досвід, такі ґрунтування, так, і чомусь саме освіта, вона повинна бути змінена сьогодні. Чому ми про це кажемо? Ну, спочатку хочу сказати, що треба, ну, взяти як константу, що маємо, те маємо, not blaming, так, не будемо ми там, ось ті там погані, ті гарні. Ні, я не люблю ділити на там біле і чорне, але ми просто аналізуємо, що може приносити користь, що може саме сучасним дітям давати розвиток, поштовх, ось з такої точки зору. Давайте дивитись на всю ситуацію. І що найосновніше? Ну, по-перше, діти змінились. Ми всі змінились. Світ став інший. В світ війшли новітні технології, штучний інтелект, сучасне покоління, оце останнє, так, Generation Alpha його називають. Ми зараз і знаємо про зумерів, так, які там взірвали всім мозок. Але я кажу, почекайте, зумери, зараз підростуть альфа, і ви взвиєте. Реально це інші діти, інше сприйняття. Це вже діти, які народились з айфонами в руках, і вони сприймають, мозок їх сприймає цифрову інформацію, не книжки, і ці діти вже будуть абсолютно представниками абсолютно новітніх професій, професій, пов'язаними з там якимось там кіберсекюріті, там в цифровими якимось роботами, і все з цим пов'язане. Освіта, яка є на сучасний момент, вона прив'язана до книжки, вона прив'язана до чогось статичного, до якоїсь константи і потребує вже іншого розвитку мозку. І, наприклад,
наприклад, взяти ось такий момент. Нещодавно я попала так, мене запросили до private boarding school, це приватна школа. В Британії достатньо така цікава, дорога. Я в сторіс своїх ділилась. Один term, вони називають term, тобто рік складається з трьох оцих семестрів, terms. Один term має вартість 14,5 тисяч фунтів. Тобто за рік, порахуйте, скільки батьки віддають грошей, щоб ось дитина, наприклад, навчалась. Так. І що мені дуже сподобалось, виступав директор, і ось що він каже, що сучасні компанії, вони не хочуть просто випускників шкіл, їм не потрібні люди з енциклопедичними знаннями. Тому що в нашу еру цифрових технологій потрібна людина, яка вміє шукати ці знання, інформацію. Не треба цю книжку визубарити, щоб ти знав цю інформацію, так? А вже ж повинна бути база, це не беззаперечно. Але, наприклад, в приватних школах запроваджуються уроки subjects, окремі предмети, які так і називаються, цифрові там технології, інформатика, ми все знаємо. Але з останніх цього року було запроваджено уроки користування штучним інтелектом, тобто дітей в школах, приватних школах навчають користуватись штучним інтелектом. Ірочка, я тебе тут зараз трішечки зупиню. Давай ми трішечки підсумуємо, і так ми кажемо, так, що ми з тобою ще покоління іксів, потім є ігреки, зумери, але зараз, після 2010 року, народжується покоління дітей альфа. Так, ну якщо ми будемо пам'ятати так, що альфа – це перша буква грецького алфавіту, так, то це діти, яким потрібно буде будувати, перебудовувати цей світ спочатку, так, якщо можемо провести аналогію. Можна, так. Змінилося покоління – це перший наш такий аргумент, і друге, ми повинні все ж таки бути реальні. Ми дивитися, куди змінюється цей світ реально, і ми бачимо, що цей світ, який настає, він повен технологій. Оце є перше. Давай тепер ми з тобою поговоримо, які ж глобальні зміни повинні відбутися в освіті, так, бо освіта, вона повинна готувати людину до життя. От зі свого боку, якраз, от ти вже заговорила, да, що в школах створюються уроки, на яких діти вивчають штучний інтелект. І от далі давай розкриємо це питання, так, які ми з тобою бачимо ці глобальні зміни в освіті. Глобальні зміни, тобто ми виходимо, є таке поняття fixed mindset, так, англійською було запроваджено, такий фіксований mindset, так, розуміння ситуації, коли людина не може критично мислити, порівнювати явища, коли, наприклад, стикається з проблемою в житті, опускаються руки, ось це такі, або там слухає, що їй скажуть, немає своїх висновків, так, тобто така слухняна людина системи. Це те, що виховувала освіта раніше. Так, є вправа, є лише одне таке розв'язання, і це повинно бути так, і так, і так. Від цього освіта відходить. І, наприклад, якщо ми кажемо про британську освіту, в них прям в школах це дуже-дуже підтримується відхід від цього, і в них є таке поняття growth mindset, так, розвиток, розвиваючийся. Тобто, коли особистість, вона впевнена в собі, вона має критичне мислення, вона там цікавиться різною інформацією, тобто вона може дивитись на різну інформацію з різних боків, сприймати так якесь критичне судження, але робити в будь-якому разі свої якісь висновки, ось це людина майбутнього. І
така людина, вона не народжується, так, скажімо так, вже з або фіксованим, або таким growth, так, розвиваючимся цим мозком. Тобто таку людину треба виховувати в сучасному світі. І ось дивлюсь я, наприклад, цих британських шкіл. Заходиш, наприклад, в школу і висить великими літерами плакат. Якщо в тебе не вийшло з першого разу, спробуй ще раз. І постійні ці мотивації. Тобто, чи є в нашому житті, чи є в кожній школі така підтримка, чи кожна дитина в сім'ї має таку підтримку, як попередні покоління підтримують оці новітні покоління, це теж велике питання. Ось мені дуже цікаво послухати твою думку. Оля виховує з приводу плакату, так, я хочу, знаєш, ти от сказала, і мені одразу спало на думку, що у нас взагалі система освіти така, що ми не можемо допускати помилок, бо якщо ми допустимо помилки, то нам одразу поставлять якийсь низький бал. І сама система, вона створена таким чином, щоб ми були тільки відмінниками. Але ми бачимо, що змінюється світ, так? І на помилках ми навчаємося, на помилках ми рухаємося. І ось це вміння знайти ці помилки, так, побачити їх, поміркувати, а чому я припустився саме цієї помилки. Ось це таке також важлива якість нової людини. Ну, я взагалі на все це дивлюся дуже загально. Ну, по-перше, всі зміни, вони відбудуться, якщо батьки почнуть свідомо відноситися до виховання своїх дітей. Ну, по-перше, в нас народжуються діти, і ми повинні дивитися на них як особистості, так, що хто ти, які твої задачі в цьому світі, якими талантами ти наділений, так, як ти їх можеш проявляти. І от в залежності від цього батьки повинні обирати, в який навчальний заклад віддавати дитину, яких педагогів обирати, так, ті, які б змогли створювати таке середовище, яке буде саме сприяти талантам людини. Бо якщо ми будемо казати, в чому відмінність між штучним інтелектом та людиною, і та система освіти, вона була націлена на розвиток однієї півкулі, так, і ми розуміємо, інтелект замінить все, що можна логічно запрограмувати, це все замінить інтелект. Причому футурологи вже передбачають так, що не передбачають, це вже є дійсність, яка є в світі. Створюють роботів, які будуть створювати роботів. І тому так кажуть, в чому ж відмінність людини, да, в порівнянні зі штучним інтелектом? Тим, що людина має емоції, те, що людина може створювати, те, що у неї є фантазія, те, що людина може креативити. І отже, коли батьки подивляться, так, і скажуть, як я буду використовувати час своєї дитини, і візьмуть вибір в свої руки, ось звідси все розпочнеться. Ну, по-друге, ми повинні говорити, що повинна змінитися роль педагогів, бо в минулій системі, в тій, якій ми живемо зараз, педагоги – це носії знань. Абсолютно. За 7 секунд, 5 секунд ми можемо знайти будь-яке енциклопедичне знання. От я пам'ятаю, да, щоб мені добути які знання. Я йшла в бібліотеку, конспектувала, приходила, читала ці реферати. Але якщо ми будемо переносити на мозок, то що ми працювали? З пам'яті, так? Ми брали якусь інформацію і її запам'ятовували.
то зараз повинна бути зміна яка? Людина повинна навчитися цією інформацією користуватися. Користуватися От у нас абсолютно. зараз така проблема. Ми начитані, ми розумні, але ми не можемо так міркувати, да, щоб за допомогою цієї інформації щось створювати. І ось те, що людина може бути творцем, це і буде розрізняти і відрізняти її від штучного інтелекту. І умови повинні бути створені так, для того, щоб кожна людина в собі відчула цього творця. А отже, і педагоги повинні бути вже не носіями знань, а наставниками, які мотивують, які показують шлях, куди треба рухатися, які в кожному своєму учневі бачать особистість і сприяють розкриттю цієї особистості. Так, от, наприклад, коли я працюю з дітьми, і що я бачу? Я бачу це покоління Альфа, і я пам'ятаю, як в мене на уроках це відбулося, так що я зрозуміла, що як раніше не можна більше з цими дітьми. І ми Так. зрозуміємо так, що це розуміння рушить все. І склад, у якої кількості навчатися, бо зараз повинно бути навчання або індивідуальне, або більш малими групами, а не так, як у нас по 30 30 і дітей в класі, один. для цих підхід єдиний, так? І тому ми бачимо, от якщо один підхід, ось це є наша кількість відмінників маленька, бо для когось цей підхід дійсно підходить, а комусь він вже А комусь не може, він тому віджив. да. І ось тут дитина повинна розкриватися. І тому я кажу, що це повинна бути нова епоха педагогів, новаторів, творців, які створюють нову систему освіти, в основі беручи ті знання, які були до цього, так, але з новим підходом. І безумовно, для того, щоб педагоги створювали, керівники навчальних закладів не можуть повинні створювати свої навчальні заклади за новими Так, правилами. змінити І це є жива умови. компанія, так, бо є атмосфера, в якій створювати можливо. А є атмосфера, в якій створювати, ну, зовсім неважливо, так? І Якщо школа, жорсткі, так, так. якщо школа має жорсткі рамки, перебила, наприклад, там оцінювання, 12 балів оцінювання. Все, це вже клеймо, така стигматизація на все життя. Ось чим я зіткнулася навіть в Британії, вибач, Оля, перебила. Коли дорослі Добре, люди добре. приходять вивчати англійську мову, і вони кажуть, мені не дано. Я кажу, не може бути такого не дано. Якщо ви розмовляєте своєю рідною мовою, то у вас мозок працює, ви можете вивчати. Можливо, вам підход не підійшов, вам не підійшов раніше Так. там вчитель. Вам викладали, ну, можливо, так, як вам було незрозуміло, можливо, у вас інші асоціації, можливо, вам треба якісь інші методи до вас, ключики шукати. Але так, що не дано, такого не буває. І ось ця така стигматизація, так, ти відмінник, ти двієшник, тобі не дано. Оцей перфекціонізм люди несуть потім все життя. І в мене є студентка, їй 40+, так, дівчині 40+, і вона каже, чому я раніше не пішла на філолога? Слухайте, мені так подобається вивчати англійську. Тобто за цей весь період життя вона думала, вона була впевнена, що їй не дано. І от від цих стереотипів, від цього такого шаблонного навчання треба відходити. І треба шукати, дуже погоджуюсь, треба шукати сильні сторони, треба дивитись, в чому. Можливо, не всім треба знати математику на 12. Я хочу
Хочу сказати, ти про математику сказала, це ж взагалі мій улюблений предмет. Я хочу сказати, що і викладання математики повинно змінитися в який бік? Бо математика, вона вчить людину причинно-наслідковому мисленню. Абсолютно. І це потрібно, так? І отже, нам потрібно теж передивитися, а не заганяємо ми дитинку в рамки, в правила, так? Або вона дійсно міркує за допомогою математичної мови і робить якісь нові відкриття. І саме математика – це такий предмет, який може цьому сприяти. Розкривати, розкривати здібності. Це залежить від того, хто викладає, як направляє. Так? Бо якщо от тільки так і ніяк інакше, то ну, ми розуміємо, що це все буде штучний інтелект. Людина саме реалізуватися, бути актуальною та нужною в цьому світі просто не зможе. Ну, якщо тут приклад математики не в тому плані, що там якось там математику ми хотіли так якось там віднести її до непотрібних, а з іншого боку, що, наприклад, дуже що я бачу, так в мене дитина старша донька, в мене продовжує їй 12 років, продовжує вчитись в українській школі і в англійській школі. І ось математика, я все розумію, є правила математики, так, але вони не повинні доходити вже просто до безглуздя, коли повністю записано все, умова, розв'язання, все-все-все. Дитина не ставить крапочки. 9. Все. Як ми не бились, у вас повинні бути крапочки. Або там якась спеціальна там записана умова. Я розумію, що це там уважність тренує, все-все-все. Але математично все це вірно. Математика в англійській школі. Ну, по-перше, це вже середня школа, в неї secondary school з 11 до 16 років. Вони мають 3 оцінки за кожен предмет в семестрі. 3. Не одна оцінка. Одна оцінка, як дитина справляється з тією інформацією, яка стосується її віку. Тобто он трек, тобто вона опановує її чи ні. І там є 5 варіантів. On track, тобто вона спановує, трошечки недостатньо, їм їй треба там звернути увагу, або там навіть є варіант, якщо вона йде вище, ніж потрібно рівень, це може бути, ну, тобто все це пишеться, або там дитині потрібна допомога з математикою, тобто немає такої фіксованої, що все, ти вже потрапила сюди до цих двоєчників, ти ніколи з цього... Ти життя і залишишся, так? Так, немає такого. І друга оцінка йде, як дитина прикладає зусилля до вивчення цього предмету. Сайенс, або це там це фізика з хімією в них разом, або математика, або мова, або ще щось. Мотивація, іншими словами, так? Чи цілеспрямована вона? Так, так, дитина, можливо, не дотягує до рівня з якогось предмету, але вона максимально там, і вчитель обирає там, що вона максимально намагається, і оце буде ключовим моментом для оцінювання якості дитини. Тобто вона максимально робить, що може на уроці, включена в процес, але ще треба час опанувати цей матеріал. Ну, і хочеться тут підсумувати, ось ти навела дуже гарний приклад. Ну, добре, так, добре. Від того, як вчитель відноситься до цього, залежить дуже багато. Тому такі кардинальні зміни, вони повинні відбутися все ж таки в людях, які розумно підійдуть до цього питання і скажуть, от ми так жили багато років, але зараз потрібно нам знаходити нові шляхи у вихованні наших дітей, так, нові мотивації. І хочеться сказати, що ось ця система, яку ти навела приклад, от як би я на неї подивилася, да, що це допомагає зорієнтуватися. Да? Дитина робить на досілля, а в неї щось там не виходить до кінця. То це не той напрям, не її, який треба розвивати. Так? Для загального розвитку його знати дуже добре, але так можна виявити
робити ті напрямки, які допоможуть дитині реалізуватися в житті. Бо творці вони хто? Те, що роблять з любов'ю. Так? Якщо людина любить цей напрям, вона буде розвиватися, розбиратися, вона мотивована. От можна так сказати. Абсолютно. Так, так. І... Ну, і до цієї мотивації, так, коли самомотивація, коли дитина розвивається, коли опановує предмет, існує ще третій такий грейд, топчик вони видають, як вони оцінюють. Це я б віднесла от сюди до emotional, так, intelligence, емоційний інтелект. Вони оцінюють, як дитина працює в групах, тому що більшість роботи в школах – це все ж таки projects, проекти, вони в групах, в парах. Є індивідуальні завдання, там тестування індивідуальні є, але більшість їх привчають співпрацювати в соціумі, тобто реальні ситуації в житті. Ми ж не якісь ізольовані від соціуму, так? Ми на роботі, ми теж працюємо з кимось. І оце сама третя оцінка буде і буде розписано детально в характеристиці дитини, як дитина працює в групі. Чи підтримує вона, чи приймає участь вона в обговореннях, в дискусіях, який вклад вона робить в проекти, як вона допомагає іншим. Ось це повністю, ось 33 оцінки, вони дають показник дитини в освіті. Які є думки? Наскільки ну, це більш об'єктивно, так, це більш об'єктивно можна зрозуміти. І у мене виникає наступне питання. Дитина закінчує навчальний заклад, так? Ми розуміємо, що є у нас система, яка допомагає, ну, так зване тестування, яке допомагає нам зрозуміти, з якими знаннями дитина вийшла зі школи. Я знаю, що у тебе є дуже багатий досвід підготовки дітей до складання цих тестів. Чи можеш ти поділитися своєю думкою і порівняти систему нашої країни та британську систему оцінювання якості знань? Так, якщо ми кажемо про вступ, так, вступ випускників, то ми стикаємось з тим, що велика кількість дітей все ж таки складає рано чи пізні міжнародні іспити, так, або там навчаються, або для роботи, коли стають вже дорослими. І ну, найрозповсюдженіший – це IELTS, так, IELTS – International English Exam System Test. І коли ми дивимося на міжнародні тести, будь-які ми візьмемо, вони всі складаються з чотирьох аспектів. Як наша мова, так? Це speaking – розмовна форма, reading – читаємо, ми listening – це слухаємо, і writing – як ми пишемо. І на це націлені, в принципі, навіть випускні іспити в британських школах, ось якщо ми дивимося там GCSE, які вони складають після закінчення, вони ну, схожі, мають схожий. Я навіть скажу по секрету, що викладачі в Англії, вони теж готують, коли такий вже йде підготовка до випускних, вони теж готують за ресурсами, за тими ж самими підручниками, що й готують IELTS, міжнародні іспити. І що ми бачимо в Україні? Ну, наскільки ця система ну, просто вже ну, потребує перегляду. В нас є НМТ, так? НМТ, мультипредметний тест. Ну, по-перше, складається 4 іспити в один день. Тобто, ну, який рівень стресу ми можемо собі уявити. Тобто, підряд дитина повинна і математику згадати, і історію, так, і англійську. Там, це навіть на такому фізіологічному рівні дуже важко. Дуже важко висидіти там ті 4 години підряд і між іспитами 20 хвилин перерва. І що входить в цю англійську так, частину НМТ? Це 40 питань за годину, лише ми читаємо, обираємо. Я давала на своїй сторінці теж багато прикладів. Якщо я просто наберу всі варіанти A, навіть не розумію,
розмірковуючи над граматикою. Навіть якщо я ніколи не вчила англійську, якщо всі A оберу або всі B, я вже наберу прохідний бал. Ну Я так, вже це набираю. теорія ймовірності, так? Так, так, якщо б набрати там 200 балів за НМТ, так, там дійсно треба готуватися, там дуже високі вимоги, B2, ну, навіть B2, але, скажімо так, як готуватись? Підручники, які написані 20 років тому, не хочу зараз озвучувати всі ці назви, тобто ті, які міністерські зборники для 10-11 класів, відкриваємо просто міністерську сторінку, ну, вибачте, ці підручники, вони не реаліям життя, і вони цьому рівню, який вимагають в дітей на іспиті в 11 класі, вони не підходять. Вони не підходять. Школи не закуповують, багато шкіл, батьків не закуповують дорогі видання, які дійсно можуть підготувати. Тобто немає забезпечення. І це біль. Це біль, це я знаю, що не лише в англійській. І що ми бачимо? Ми готуємось до іспиту, ми готуємось до цього НМТ, але в реальності він не показує рівень і англійської мови, і де можна в житті його застосувати, якщо це лише, ну, по суті, це лише reading. Тобто ми читаємо і вставляємо ABCD. Якщо робиш одну помилку, то мінус там 9 балів. Тобто ти вже Ти про що отримуєш ми не з тобою казали, так? 191, а де 192, де 193, де 194. Якось тоді нечесно виходить, якщо ти лише одну помилку зробив, а ти вже набрав, ось такий в тебе вже перепад. Тому дуже багато питань. Чи потрібна така освіта? Або нащо тоді витрачати час Що ми хочемо, так, на виході? висновку, що ми хочемо отримати? Бо сама система, яку ти зараз розказуєш, це те, про що ми говорили, так, не можна зробити помилки, не можна оцінити реальний рівень знань дитини. Так, і ці знання, вони не є об'єктивними, і до життя вони ніяк вони не стосуються. Тобто як можна застосувати такі знання? Ви приїжджаєте за кордон і скажіть, будь ласка, почекай, я виберу ABCD. Як? Якщо ми не розвиваємо ні мовлення, ні писання, нічого. Тобто це такий тестовий формат, на який ми витрачаємо час, гроші, і потім ми все рівно не бачимо результату. І ці НМТ, вони не прирівнені в світі до жодного навчального закладу, тобто ви не можете вступити. Єдина країна, Ірландія, вона прийняла оцей результат НМТ англійської мови, навіть якщо в тебе там більше, ніж 8 в перерахування. Тобто вони приймають там паст, так, склав. Все, ну, але там все рівно прийдеться дитині довчитися, дотягнути рівень, тому що просто, ну, вибір. В житті, де ми зустрічаємось в житті, в яких ситуаціях, щоб ми просто обирали варіант. Де нам життя дає варіанти відповіді в ситуаціях? Тут немає розвитку ні критичного мислення, ні реальності приєднаного сенсу до життя, нічого. І потім ми бачимо ці ситуації, коли приходять так студенти і кажуть, що я як рибка або як собака чую щось, розумію, сказати нічого не можу. А людина просиділа в школі, давайте так скажемо. Кажемо, ну, 10 років життя. Так. На що йде? Оце дуже Найперше, страшно. там, де мозок підлаштований навчитися, так? Але Так. от якщо ми будемо казати в контексті нашого часу, в якому ми зараз живемо, от якщо раніше там ми навчалися в школі, потім інститут, а потім у нас підвищення кваліфікації один раз 5 років, то все, світ змінився. Інформація зараз має
можливість дуже швидко устарювати, так? І тому зараз ми Змінюватися. будемо змінюватися, так, нові знання відкриваються, і тому ми зараз ходимо такий етап, коли називається постійно навчатися. І ось головне, чого ми ще повинні навчити наших дітей, постійно вчитися, да? Щось пізнавати, постійно задавати питання, а як це? І ось це саме ті моменти, які допоможуть у будь-якій професії, яку б не обрала дитина, Ну, так? ось це сам Вміння штучний ставитися до інтелект. питання, мати Так. критичне мислення, бо в нас багато аксіом, да, і всі знання були як аксіоми, так і не тільки інакше. А критичне мислення це про те, що а чому це так вирішили? Так? Що є основою твого рішення? От, наприклад, коли я зараз викладаю, то мені дитина каже, там, наприклад, 2 плюс 1 буде 3. А я кажу, а чому 3? Давай доведемо це. І маленькі діти, вони так замислюються, і вони, я дивлюся, вони вже свою думку доносять, пояснюють. І це є головне, донесення своєї думки, що не просто я вирішив, і все так і Так в книзі буде. написано. Оцей лозунг, я права. Так, або А вчителька змінити, сказала. довести своє бачення, так? Так, абсолютно. Абсолютно все починається з малого, так ми кажемо. Все починається і навіть висловлення своїх думок. І якщо ти щось скажеш невірно, це не кінець світу. Мені дуже подобається оцей вислів. Так, Ейнштейна, він сказав, що я тисячу моїх спроб, так вони не привели мене до того, що я там винайшов. Але це були не мої поразки, це було просто там 1000 разів, 1000 способів, які не працюють. І, мабуть, з такої позиції, я впевнена, що саме з такої позиції ми повинні дивитись на освіту, на розвиток дітей, не приймати там чорне або біле, і питати завжди в них, чому ти так думаєш, а які в тебе відчуття, а що тобі подобається, а який предмет, а що там складного, а що легке. І звертати так увагу на оці емоційний інтелект. Емоційний, те, що зараз входить, те, що раніше взагалі ніхто не звертав увагу на емоції, з якими там ти відчуттями йдеш в школу, з якими відчуттями ти щось робиш. Емоційний інтелект його ставлять зараз на перше місце, тому що саме емоційний інтелект буде запускати оце curiosity, коли тобі цікаво. Це є такий теж такий поштовх, так. То до розвитку і дитини, і взагалі суспільства, і взагалі еволюції людини. Ось це наше курйозить, коли чому так, а чому так, а чому саме так, а чому це невірно? І все ж таки емпатичність, так, емпатичність вчителя, вихователя, батьків, підтримка, якось відходження від такої стереотипів, таких шаблонів, шаблонного міркування все ж таки повинно бути на першому місці. І ми вже знаємо на своїх, так, прикладах знайомих, що там золота медаль або там червоний диплом, це далеко не завжди в житті. Дає людині якусь там успішність або роботу, Або щастя, Іра, або щастя. щастя, саме головне, так ось мені дуже подобається. Британці завжди кажуть, are you happy? Ти щасливий, там ходиш в школу, are you happy? Ти там живеш, то are you happy? Ти працюєш, are you happy? І коли ти задумуєшся, ага, а що треба, щоб робота приносила там задоволення? Робота це робота, це ж там ти повинен. Ти лише знаєш, в твоїй голові крутиться, що ти повинен, так? Так, нас вивчали, така стара система, вона там вчить, так? Повинен робити домашню, повинен то, повинен ще щось. А ні, можна по-іншому якось жити. А тобі не подобається робота? А чому тобі? А чому ти там тоді сидиш на тій роботі, шукай щось інше? Тобто ти повинен. Окрім зарплати, ще якісь там благ, так, суспільства, ти повинен думати про свій емоційний стан, ось be happy, так? І
отримувати позитивні якісь емоції від того, що ти робиш. І мені здається, що ось саме такі жорсткі рамки такої освіти, яку ми мали, вона нам не давала взагалі можливості коли замислитись, чи щасливий, чи ти ні, тому що в тебе є один лише варіант. І все там, вчитель, він правий завжди, ти не можеш там оскаржити якесь рішення або прийти до якоїсь суперечки. Тобто, ось на це треба звертати увагу. Тобто, сучасна Я людина, вона вже хочу, інша. да, від себе хочу додати. От, наприклад, я зараз всім своїм батькам, з ким спілкуюся, кажу: от перше, на що ви звертаєте увагу, це стан вашої дитини. Просто подивіться на свою дитину, чи посміхається вона, як вона спілкується, якщо вона агресивна чи капризує, це про що вам каже? Це каже про те, що моїй дитині не добре. Якщо вона занадто серйозна, це також їй не допоможе в майбутньому створювати. Тому основний такий момент, на що ми зараз повинні звертати дуже велику увагу, це стан, внутрішній стан наших дітей. І от приходить дитина з навчального закладу, так, і вона щаслива, і вчитель їй сподобався, то це про що каже батькам? Що вона на своєму місці. А якщо дитина приходить, а в неї поганий настрій, вона не мотивована ніяк, а ми кажемо: а ти ж ходи, так? Бо в наш час був лише один заклад, лише одна система. Зараз їх дуже багато, можна обирати. І ось цей настрій і стан дитини, в якому вона знаходиться, це і є вектор розвитку. Куди мені рухатися, так? Чи з'являється в мене внутрі ось це план? Ім'я, коли я кажу: о, цікаво. І оці відкриття, вони ж так і робляться в світі, коли у людини щось не виходить, так, але їй цікаво знайти ось цю правильну відповідь. І це те, на що ми, батьки, зараз повинні звертати увагу. Ну, давай я з тобою, знаєш, я пропоную тепер перейти до маленьких, від народження. Чому до них? Бо те, що закладується в дитині від народження, і дуже основними є перші 3 роки, вони такі фундаментальні, це є у підсвідомість людини. І ці знання, те, чого ми навчили на наших дітей, це те, що піде з ними в доросле життя. От як ми їх навчимо в дошкільному віці, так, до 6 років, коли активно розвивається мозок, оцими принципами буде керуватися доросла дитина все життя. Ми з тобою познайомилися в 2013 році, коли ти як мама привела на заняття свою Лізу до сімейного клубу «Мрія». Ми тоді тільки відкрилися. Ти розумієш, от наскільки дуже цікаве життя. Коли ми кажемо про нове покоління Альфа, це діти, народжені після 2010 року. І саме ці діти стали нашими першими клієнтами. Так, 13 рік, от якраз це були дітки, яким 2-3 рочки. Ліза прийшла рік з чимось, мені здається. 2 роки так? Їй були. Їй було півтора роки, так. І ми дуже шукали якісь новітні освітні такі ерії, так, місця, де можна було розвивати саме дитину, тому що, ну, я вже тоді розуміла, що для цієї дитини звичайні якісь місця для розвитку, так, які вже були там 70 років до того, вони їй не підходили. Тобто в нас дуже великі були проблеми з садочками, зі сном. Це взагалі не наш варіант. Я думала спочатку, можливо, в мене там щось з дитиною, потім я зрозуміла, що ні, в мене все чудова дитина. Просто вже система трошки потребує змін. Так, і ми прийшли
перейшли тоді в цю мрію, і ми дуже вашу мрію, так, вашу мрію. І так, вона дуже дала їй великий поштовх. І чесно кажучи, це саме те, що вона потребувала, так, ось ці свободу руху, свободу вибору якихось активностей, все, що ми там робили, малювали, стрибали, бігали. Я все те все саме бачу в британських школах, так, в дитячих садочках, що вони тут роблять. У мене молодша донька, їй зараз 5 років, ми ходили в садочок, ми ходимо в primary school з 4 років, в початкову, це те саме вони роблять там. Тобто в них є там free time, свій час, їм дають повна свобода рухів. Тобто ти обираєш, або ти в воді можеш гратися, так, ти можеш гратися в воді в школі з якимись іграшками, піти почитати книжечку, взяти конструктор. Тобто в них дуже-дуже багато всього, а не так, що воно стоїть на полиці в садочку, не треба трогати і дивитись, бо це для комісії. Ми це проходили. Тобто тут можна брати все. І ось повертаючись туди до Лізи, коли ми пройшли ось цей розвиток, так, сучасного виховання дитини, теж англійську вона в мене не вчила як білінг, вона мене вчила, я як мама там читала, так, щось співала, щось розказувала, теж такий цікавий момент. Але не була вона в мене там прямо там повним білінгом. Ні, я віддавала її теж там і до різних викладачів, і в мрію сюди ми ходили в групу, але все це комплексно, воно дає розвиток дитині і поштовх. І коли вона приїхала в Британію, пішла в школу, в неї адаптація була дуже легка, дуже легка. І я знаю, як адаптуються тут діти в Британії, є такі, які не адаптуються зовсім, не ходять, батьки забирають зі шкіл, різні ситуації, діти різні, ситуації різні, всіх різні, різний бекграунд, але ось моїй дитині з такими різними завдатками, з її відкритістю, з її таким різноплановим розвитком, їй було достатньо легко знайти друзів. В неї друзі місцеві, британці, тобто будь-хто, причому в неї є в класі і з Польщі, є з Шрі-Ланки, є з Китаю діти, тобто те, що ми кажемо, так, сучасні покоління, вони зовсім інші. І я дивлюсь на сучасні ці альфа, це покоління, я просто в них закохана. Це діти, які вони реально змінять світ. Вони дуже багато в них знає декілька мов. Навіть живучи так в Харкові, в Україні, вони все рівно навчаються там онлайн, в них є прагнення до навчання. І я дивлюсь, і в мене теж є підлітки, і з ними працювати це просто one love. Так, вони, one love. Це вони інші. Свободні. Вони вільні. Так. Так, і так. Вони вільні у своїх проявленнях, і тому ми дорослі поряд з ними повинні бути дорослими, але не за паспортом, а за станом свого психічного стану. Бо якщо людина знаходиться в позиції капризів, образ, так, страху чи щось, то в таких родинах будуть виникати проблеми. Чому? Бо такі діти прийшли перше всього зцілити своїх батьків, так, щоб вони теж подорослішали і сказали, що капризують діти, вередують підлітки, а дорослі люди, якщо ви дорослі, то потрібно дорослими ставати. Ірочка, дуже дякую тобі за цю бесіду. Я дуже сподіваюся, що наша інформація, якою ми поділилися, наш досвід, допоможе зараз батькам, які будуть дивитися, які дивилися нас, які будуть дивитися у записі, у прийнятті правильних рішень по відношенню до своїх дітей. Дуже рада, позитив, що ця зустріч так відбулася. І хочеться звернутися
Якщо у вас будуть виникати якісь питання, дорогі наші глядачі, ви їх пишіть, будь ласка, у коментарі, і ми тоді з Ірою ще раз зустрінемося, щоб поспілкуватися на якусь актуальну тему для вас. Так. Дякую, дякую, дуже, дуже було приємно бачити, так. До зустрічі. До зустрічі.